Церква має мати дуже безпосередню роль в цьому грати, тому що все ж таки, якщо взяти на прикладі реформації, Мартін Лютер і реформація, яка була суспільно-політичним християнським рухом, вона мала колосальний вплив економічний. Тому що там були закладені засади капіталізму, і ми знаємо працю Макса Вебера, де дух протестантська етика і дух капіталізму. Церква мала колосальний вплив на економіку в минулому. І сьогодні церква теж має великий вплив. І якщо ми відокремимо церкву від економіки, це буде дуже недобре, тому що церква, вона, це і люди, це і потенціал, це і інноваційні люди, це люди, які мотивовані, тому що в них є навіть вища ціль згори від Бога. І вони розуміють, що навіть ті речі, які Бог їм дав, вони повинні використовувати на благо суспільства. Ну і, звичайно, на особисте збачення. Це теж є нормальні речі. Тому християни, вони завжди були історично одним із передових в економічних процесах. І сьогодні я би теж хотів, щоб це було також. Звичайно, елементарний такий приклад з історії. Основні, скажімо, основні місіонери – це були місіонери з багатих країн. Так склалося історично. Америка, вона посилає місіонерів за те, що є можливість послати місіонерів. Коли місіонери приїжджають в Китай, в Африку, в Індію, вони з собою теж привозили певні економічні принципи, де вони учили людей, як займатися там, як верстати там, чи ткати, чи обробляти поле. І таким чином піднімалася економіка. Навіть сьогодні, коли ми подивимося на ті місійні поля, де були протестанти, вони мають більш розвинуту економіку сьогодні. Тому церква безпосередньо грає роль в цьому. Як церква повинна реагувати на, взагалі, скажімо, ці економічні процеси, які відбуваються, на економічну політику? Я вважаю, що церква повинна брати активну соціальну, мати активну соціальну позицію. Тобто ми повинні висловлювати, що ми віримо, ті, наприклад, навіть в питанні розподілу бюджету. Ми повинні говорити, що важливо ми вважаємо як церква, для чого повинен розподілятися бюджет. Наприклад, сімейна політика. Тобто ми повинні стояти на тому, що ми віримо, що сім'я – це інституція від Бога, ми хочемо, щоб наші діти мали хороше майбутнє, ми хочемо, щоб наші сім'ї не розводилися. Відповідно, ми хочемо, щоб велика частина бюджету там України йшла саме на сімейну політику. Елементарний приклад. Другий приклад. Ми хочемо, наприклад, щоб в Україні там розвивалися християнські цінності. Тобто ми хочемо, щоб була християнська етика там в школі. Ми теж повинні це лобіювати в українському уряді, як християни відстоювати свої цінності. Тому це цілком закономірні речі, і ми повинні брати безпосередню участь в законотворчих процесах. Крім цього, протестанти або християни загалом України мають дуже велику, мають дуже великий економічний потенціал. У нас дуже багато бізнесменів, які мають великі бізнеса і успішні бізнеса. І таким чином вони теж можуть впливати безпосередньо на створення валового внутрішнього продукту. Християни мають відповідну трудову етику. Вони можуть навчити інших, як потрібно працювати. І взагалі, коли репутація є, наприклад, о, це віруюча людина, вона буде добре працювати, це потрібно робити. Тому, звичайно, і таким процесом теж церква може впливати на економіку.